До нас долучається Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо вас, пане Дмитре. Да, вітаю. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні є в світі реакція на те, що відбувається в Росії, на ось всі ці події, пов'язані з російським добровольчим батальйоном, з Легіоном Свобода Росії? Як реагує, власне, світ, світова преса сьогодні? Ну, світ по-різному реагує, очікувано. Насправді, знаєте, поки що можна сказати, от незважаючи на те, що ситуація ж розвивається вже скільки, ну, більше тижня, да, то перші ці бої, коли почалися, перші рейди. Але все рівно світ до кінця не готовий відреагувати. Чому? Тому що, ну, чесно кажучи, світ звик вважати, що Росія – це щось таке велике, стабільне, міцне. А з'ясувалося, що це не так, да? Що Росія не готова до таких подібних випробувань, тим більше до таких, що вона завжди сама готувала для інших, коїла от такі дії, да, як, ну, вони ж от, в даному конкретному випадку реально ж громадяни Російської Федерації повернулися на свою батьківщину і воюють з режимом Путіна. А, наприклад, коли в 2014 році росіяни влаштовували в Україні, то що, Гіркін мав якесь відношення до України? Та не мав. Бородай мав якесь відношення до України? Та ні. Та так звана кримська самооборона, що там називав їх Путін, цих зелених чоловічків, про яких казав, що це, ну, типа, все, кримська самооборона, а потім через місяць буквально сказав, ну да, це ж наші були бійці, спецназовці. Тобто з'ясувалося, що Росія не здатна на це реагувати. І тому поки що реакції такі, вони є достатньо обережними, наскільки можна судити. Звичайно, що всі це говорять про те, що це в рамках там приблизно, ну, розуміють, що причина цього в рамках війни, та то через те, що сталася агресія Російської Федерації проти України. Поки що, до речі, теж що цікаво, що світ не зовсім готовий реагувати от на ті конфлікти, які розвиваються в російському керівництві і в силовому блоці. Я маю на увазі оцей конфлікт Пригожина і те, як абсолютно з владою, і який, наприклад, відреагував на пропозицію, от якраз зараз ідуть кадри, вийти на переговори і забрати полонених, на відміну від губернатора Білгородської області, який не реагував, да, на неї з самого початку, потім там почав щось розказувати, що він, да, нібито там в інше місце та прийде там міжнародний пункт пропуску. Тобто це поки що все достатньо несподівані речі для світу, для того, щоб на таке реагувати. А дивіться, пане Дмитре, я зараз трошечки підкину олію в вогонь для того, щоб, скажімо, світ жвавіше якось реагував. Та ви от особисто, ви б могли собі уявити якийсь стіл переговорів, ну, скажімо, за участі тієї ж Росії, можливо, Білорусі і представників РДК або Легіону Свобода Росії. Це ж такий знайомий для Кремля сценарій. Чи це можливо після там певного референдуму на там російських територіях? Я думаю, що уявити насправді тепер можна все, що завгодно. До речі, після 24 лютого Москва сама продемонструвала, як вона ставиться до кордонів держави будь-якої. Москва сама свої кордони продемонструвала, що їй, да, все, немає різниці, да, там, де вони проходять, бо вони там почали розростатися. Ну, як в одному місці розростаються, в іншому вони скукожуються. Да, тому тут, в принципі, нічого несподіваного немає. Я думаю,
все ж таки тут трохи по-іншому ситуація виглядає. З огляду на те, що спочатку той самий Пригожин, про якого ми згадували, заявив про те, що він готовий захищати Білгородщину, потім він оперативно відреагував з приводу можливості оцих переговорів. Це, знаєте, така, ну, це, по-перше, та демонстрація такого, ну, нового центру сили. Я далекий від того, щоб вважати, що Пригожин зараз неконтрольований Кремлем, або вирішив, що можна там вступити в якийсь конфлікт і будувати там свою якусь вертикаль. Тобто, але натяк на це дуже великий, да, тому що от цей буквально конфлікт з Міністерством оборони, він саме тут, на Білгородщині, поглибився, бо, по-перше, тут і немає, да, держава демонструє, що вона не здатна захищати кордони Російської Федерації. До речі, знову ж таки, дуже показовий момент. Завдяки цьому рейду з'ясувалося, що хоча Москва і розказує про те, що вони вважають Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області своїми територіями, що все ж таки з'ясувалося, що там, ну, якщо там війна йде, то вона йде, а от Білгородщина, вона все ж таки для них інше з'ясувалося. І оці реакції росіян, от всього їхнього агітпропу, який тільки можливий, і офіціозу з цього приводу, вони якраз оце і підтверджують, що та нічого подібного. Не, тобто так вони і досі не сприймають насправді це як свої корінні території, да, тут Білгородщина. Тому я гадаю, що можливо, але, мабуть, не зараз і, мабуть, трохи в іншому якомусь форматі такого внутрішнього якогось такого російського діалогу, де вони будуть ділити там сфери впливу. І щось, та, щось подібне, якісь такі переговори, да, я думаю, ви праві, воно може бути, статися. Та ще й за умови, що хтось раптом буде цим там медіатором цього конфлікту. Да? Ну, вони створили свій простір. Ну, хай це дійсно буде Білорусь лукашенківська. Хоча, ну, це, я думаю, що ми так поки так моделюємо. Доволі недалекоглядна політика створювати собі проблеми на рівному місці і не передбачаючи наслідки. Дякуємо вам, пане Дмитре. Що долучилися до нашого ефіру, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у марафоні «Єдині новини».